На території дитячого оздоровчого закладу, що за 15 кілометрів від Шумська, зараз живуть 13 переселенців. Люба родом з села Шевченкове, що на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. На Тернопільщину переїхала з 3 неповнолітніми дітьми. Раніше всі жили в шумській школі, а минулого тижня їх заселили на території табору. Жінка показує будиночок, в якому живуть. Наразі в нас є все. У нас є, дали новий чайник, електрочайник. Нам видали кастрюльки, сковородку, ложки, вилки. Ну, все нове. Оце всі ліжка, це при нас збиралися. Це також було привезено нове. Люба каже, умови для проживання комфортні, але є мінуси. Дуже далеко всі установи, тобто школи, аптеки, магазини. Ну, у нас є машина, так. Але ж цю машину поїхати заправити в Шумськ, як мінімум. У мене тут вже була проблема з дитиною, вже була температура. Тобто, в мене не було ліків, в мене не було їх де купити. Ну, визивала скоро. Не знає жінка, як бути з навчанням. Адже діти шкільного віку – учні 2, 4 та 6 класів. Я, як вчитель, скажу, вандрушівку своїх дітей я не віддам. Ну, не за те, що там непонятно, що робиться, а за те, що я розумію, що у вандрушівки цього навчання, ну, те, що я хотіла, не дадуть. Найближче, виходить, це, що можна, це Шумськ. Тобто, опять-таки, це 20 кілометрів в одну сторону. Надія – сестра Люби. Вона також живе на території табору. Її син дистанційно вчиться в Миколаївському коледжі, тому потрібен стабільний інтернет-зв'язок, якого на території табору наразі немає. Інтернет безкоштовний є, але він до будиночків не дотягує. Відданої сім'ї є роутер. Ми скинулися по 100 гривень і зробили безлімітний від Київстару, на що у нас є можливість. Але до мого будинку він ледве тягне. Виходжу на вулицю і ловлю. Не знаю, що буде далі. 1 вересня в сина почнеться навчання. Він не буде на вулиці сидіти під будиночком і ловити цей вай-фай. Також не знають, як жити в таборі у зимовий період, каже Надія, адже опалення в будинках немає. Як мені було сказано, що ми тут до 1 вересня, а Інні сказали, що до перших холодів. Якщо була б конкретна відповідь, то нам би відповідали конкретно, до якого періоду ми тут проживаємо. А так кожного разу різні версії. На запитання, чи намагалися шукати інші помешкання в громаді самостійно, відповідають. Ми не шукали умов, ми шукали просто, щоб кришу і так далі. Немає, взагалі нічого немає. Просто ні не в тому, що не пустимо, а ні в тому, що їх немає. Як вирішуватимуть проблеми, які виникли в людей, розповів директор дитячого оздоровчого закладу Леонід Нікулюк. Тепло буде, будиночки утеплені, ми поставимо електрообігрівачі. Інтернет, фірма-провайдер, який нам поставляє інтернет, шукає обладнання, щоб нам поставити, і в кожному будиночку буде. Магазин, дороги розчищаються у нас в громаді, всі добираються, я добираюся щоденно на роботу, і вони зможуть поїхати в великий магазин. Людей виселили зі шкіл через те, що з 1 вересня планують розпочати очне навчання, каже голова Шумської громади Вадим Боярський. При Римо-католицькій церкві там було організовано, там є організовано місце для проживання переселених осіб. Їм це пропонувалося. Інше, що ми пропонували як влада, це пропонували це місце. Щодо школи вандрушівці, про яку згадувала переселенка Люба, то вона за 3 кілометри від табору і має шкільний автобус. Школа – одна із кращих шкіл в сільській місцевості. Тобто доступ точно такий самий до освітніх послуг, як для тих жителів сільської місцевості, так і для цих внутрішньопереміщених осіб, які живуть в цих будиночках. Та само і послуги магазину чи будь-які послуги є рівно віддалені, як і для наших місцевих жителів. Загалом, з початку повномасштабної війни в Шумській громаді надали прихисток понад 3 тисячам переселенців, каже Вадим Боярський. Нагадаю, реконструкцію табору почали в 2018 році. Перед тим подали проєкт і отримали гроші за програмою «Добре». Це майже 3 мільйони гривень. З бюджету громади виділили 500 000 гривень. Їх використали на облаштування харчоблоку. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.